Вітаю вас на каналі Життєві історії про головне. Друзі, 20 секунд вашої уваги, щоб ви розуміли, про що це відео. Перше, це буде пенсійна реформа. Друге, підвищення пенсій. Третє, соціальні виплати. Четверте, мінімальна пенсія. П'яте, максимальна пенсія. Шосте, постанова номер 774 і життєвий мінімум. Давайте приступати до обговорення цих питань. Ще раз вітаю вас, шановні глядачі. Дивіться, зараз обговорюється одне тільки в соцмережах. Йдуть бурхливі обговорення. Пенсії зростають на 200 гривень, потім ще на 200, а потім ще на 100. Що це таке? Звідки взялися ці цифри? І ви знаєте, що зараз у всіх тільки одне питання. Чому ми про це не знали? Чому уряд мовчав і взагалі, що це таке? Це жарти чи це правда? Саме для того, щоб розставити все зараз на свої місця, я й підготував це вам відео. Ми поговоримо про постанову Кабміну номер 774, яка була ухвалена ще 27 червня 2025 року. Вона зараз стала вірусною, її почали масово поширювати у великих українських пабліках. Але дуже важливо зрозуміти, це не нова сенсація, а рішення ухвалене ще старим урядом було. Воно діє і воно вплине на ваші гаманці. Дивіться як. Тож, давайте розберемося детально, що це за суми такі. Які зміни чекають пенсіонерів, чому мова йде про якісь плюс 200 гривень і що далі буде з обіцяною пенсійною реформою. Що передбачає постанова номер 774? Постанова – це своєрідний трирічний план дій уряду. У ній закладено конкретні цифри підвищення соціальних виплат на 2026 рік, 2027 та 2028 роки. І найцікавіше – це не відсотки, не якісь абстрактні індекси, а чітко прописані гривні. Мінімальна соціальна виплата – це те, що отримують люди без достатнього стажу або ті, хто має статус інвалідності. Сьогодні ця виплата складає 2361 гривня. Вона вже 2 роки заморожена і люди відверто кажуть, це не прожитковий мінімум, це виживальний мінімум. У 2026 році вона підніметься до 2564 гривні. Ще плюс 203 гривні. У 2027 році до 2217 гривень, а у 2028 році до 2859 гривень. Так, звучить красиво, але погодьтеся, у світі, де ціни на продукти та комуналку ростуть щороку, ці суми виглядають просто смішно. На них реально прожити, я думаю, що не дуже. Відповідь очевидна. Мінімальна пенсія – це для тих, хто має необхідний стаж і виходить на пенсію за законом. Зараз мінімальна пенсія складає 3023 гривні. У 2026 році вона буде 3288 гривень, це плюс 265 гривень. У 2027 році вона буде 3482 гривні. У 2028 році 3667 гривень. Тобто за 3 роки пенсія виросте лише на 644 гривні. У той час, як ціни на продукти можуть зрости удвічі швидше. І саме це викликає найбільше обурення серед людей. Максимальна пенсія. Тут формула проста. Максимум – це 10 мінімальних. Тобто у 2026 році максимальна пенсія підніметься до 25 640 гривень, що на 2030 гривень більше. Але є нюанс. Якщо запрацює нова реформа, обмеження по максимальній пенсії можуть ці зняти. Чому ці цифри стали вірусними саме зараз? Ви помітили, як соцмережі зараз вибухнули. Люди репостять короткі фрази. 200 гривень, ще 200, потім 100, але мало хто читає документ цілком. Дивіться, друзі, перше. Уряд змінився у липні і постанова залишилася від старого складу, тож у людей виникає відчуття, ніби щось приховали. Це друге, ціни на життя ростуть і буде будь-яке обговорення пенсій одразу викликати емоції. І по-третє, на горизонті обіцяне підвищення пенсій і нова пенсійна реформа, як уряд має представити протягом 100 днів, тому суспільство почало масово шукати зараз відповіді. Прожитковий мінімум, чому це важливо? Зараз у нас фактично заморожений прожитковий мінімум.
і його величина не має нічого спільного з реальним життям. Це породжує масу проблем, адже до нього прив'язані зарплати сусідів, штрафи, премії, соціальні виплати. Саме тому Кабмін почав процес відв'язування більше показників від прожиткового мінімуму, а новий міністр соціальної політики Денис Улютін пообіцяв, за 100 днів уряд підготує нову методику обчислення. Тобто, нарешті прожитковий мінімум рахуватимуть не за радянськими таблицями, а так, як це відповідає сучасним реаліям. І це дає надію, що в майбутньому розмір пенсії може бути не просто плюс 200 гривень, а суттєво більший. Моя думка така, чесно кажучи, ці цифри виглядають образливо маленькими. Уявіть, ви прожили життя, працювали, платили податки, а тепер вам додають лише 200 гривень. Це навіть не повноцінний похід у супермаркет. Але з іншого боку, це вже крок, так маленький, але чіткий і зрозумілий, бо цифри прописані на 3 роки вперед. Це не порожні обіцянки, це вже конкретика. Головне, на що всі сподіваються, це нова пенсійна реформа. Саме вона має вирівняти пенсії, зробити їх справедливішими, підтягнути старі пенсії, які зараз у людей мізерні. І якщо уряд справді виконає свою обіцянку і подасть проект реформи у Верховну Раду вже найближчим часом, це може змінити ситуацію. Підсумок робиться такий, що постанова номер 774 – це 3-річний план уряду, ухвалений ще 27 червня 2025 року. Вона передбачає поступове зростання – плюс 200 гривень, плюс 265 гривень і плюс 100 гривень. Це не реформа, а лише проміжне таке рішення, поки готується масштабна зміна пенсійної системи. Мінімальна пенсія зросте з 3023 гривні до 3667 гривень за 3 роки. Соціальна виплата підніметься з 2361 гривні до 2859 гривень. Максимальна пенсія зросте до 25 640 гривень. Прожитковий мінімум мають перерахувати за новою формулою. Так, це небагато, але зараз головне слідкувати за тим, як уряд виконує обіцянку щодо реформи, бо саме вона може дати справжнє відчуття підвищення, а не просто символічні 200 гривень. Чому важливо говорити про це зараз, друзі? Бо мова йде не просто про цифри у постанові, це про життя наших батьків і дідусів, про їхню гідність, про те, як держава дбає про тих, хто віддав їй свої роки праці. Тому, друзі, уважно стежимо за тим, що відбувається. І як тільки новий уряд поставить новий проект, я це виставлю на каналі, як свіжу інформацію будемо чекати. Надіємося, вона буде скоро і буде багато дуже позитивного. У мене все для вас на сьогодні. Надіюся, було корисно вам це відео. Дякую за увагу. На все добре і хай вам щастить.